Повилазило? Вибач, не помітила. То треба дивитися, куди тулиш, чи як? Ага. Ну ти і бридка. Як у костюмі вітрянки. Вітрянка, яка складається з гуморою. Ти мене чуєш? Ти хвора чи що? О, диви, бійка! Не можна їсти вчителів, народ! Ні-ні-ні, стривай, стривай! Він не такий, як усі! Та що тут в біса коїться? У Шеллі зараза. Це правда. Це харчовий вірус. Chicken nuggets. Вірус небезпечний для тих, хто не досяг статевої зрілості. Це такий прикол? О третій батьки прийдуть по дітей. Покличемо на допомогу. Гей! Стоп! Обережніся! Обернись! Не пускай дитину! Не відчиняй двері! Він жере її обличчя! Вони всюди. Ось Індіана і Огайо. Це епідемія. Їдьмо! Ми з вами, наче герої бойовиків про зомбі, покладемо цьому кінець. Ми готові! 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 Я гей! Я так і знала. Ракетро! Зіграємо в піонербокс! Кутіс. Відбій, спиногризи. З 24 вересня.